Українські офіційні особи нещодавно попередили, що російські війська також концентрують сили в Курській і Брянській областях по той бік кордону з Сумською областю. І аналітики ЄСВ, до речі, і не лише вони, також оцінювали, що навіть обмежене угрупування може досягти бажаного ефекту. Воно приверне і зафіксує українські війська у цьому регіоні. І тому експерти вчергове наголошують, що Кремль може вирішити розпочати наступальні операції в різних прикордонних областях України за межами Харківської області, якщо вважатиме, що це зможе продовжувати перекидати війська через кордон, не наражаючись при цьому на небезпеку ударів з українського боку. І отут, не наражаючись на цю небезпеку, може бути рішення Сполучених Штатів і насправді багатьох інших наших європейських друзів і партнерів, які чітко заявили про те, що дають дозвіл на завдання ударів по військових цілях на території Росії. Йдеться насамперед про прикордоння, де росіяни концентрують свої ударні кулаки і звідти намагаються йти постійно вперед і перекидати вже цілі ударні групи на територію нашої країни. Паралельно із тим, що відбувається оце формування і концентрація сил з боку Російської Федерації, а нагадаємо собі, зараз росіяни готуються до другої фази наступу на Харківщину, в Україні активно триває мобілізація, оновлення даних, і журналісти The Washington Post на цьому фоні написали, що в той час, як Україна готується мобілізувати чоловіків на тлі посилення російських атак, командири на фронті очікують, що більшість нових солдатів прибудуть із поганою підготовкою. Журналісти після спілкування з українськими військами пишуть, що командири вже давно насправді нарікають на незадовільну підготовку новобранців у навчальних центрах. Звідки би не прибували нові солдати з інших позицій, з в'язниць або нещодавно мобілізовані, українські польові командири кажуть, що через недостатню підготовку їм часто доводиться тижнями навчати їх базових навичок, наприклад, стрільбі. І зацитую вам частинку з того, що пишуть журналісти The Washington Post. У нас були хлопці, які навіть не знали, як розібрати і зібрати зброю. Журналісти посилаються на 28-річного заступника командиру батальйону 93-ї механізованої бригади, який погодився назвати свій позивний Шмідт. І каже, цей Шмідт розповідає, що перший тиждень він провів із солдатами, переведеними з тилових частин, просто переконуючись, що кожен із них вистрілює щонайменше одну коробку набоїв. Це приблизно 1500 пострілів щодня, перш ніж перейти до виконання більш складних завдань. За кілька тижнів ці солдати можуть опинитися в боях біля міста Часів Яр, де російські війська просуваються вперед. Так, принаймні, оцінюють ситуацію журналісти The Washington Post. І каже, ми просто втрачаємо багато часу на базову підготовку. Якщо, не дай Боже, буде прорив під Часовим Яром, і ми отримуємо нову піхоту, яка не знає елементарних речей, це означає, їх відправлять туди просто вмирати. В умовах, коли українські сили критично недоукомплектовані, цитую вам The Washington Post, і втрачають позиції, не здатні забезпечити належну базову підготовку солдатів, підкреслює жахливу ситуацію, в якій опинився Київ більш ніж через 2 роки після вторгнення Москви. За словами військових, Росія досягла успіхів цього року значною мірою в тому, що українські військові не мають достатньої кількості військ для захисту від безперервних нападів, а уряд не поспішає активізувати свої мобілізаційні зусилля. Командири фронтових підрозділів вітають будь-яке нове підкріплення, враховуючи, що деякі підрозділи вже місяцями перебувають без цього підкріплення. Але журналісти The Washington Post із посиланням на них пише, що багато із цих передислокованих військовослужбовців є погано підготовленими, попри те, що багато із них служили в армії з початку російського вторгнення понад 2 роки тому, хоча це і було далеко від поля бою. Ще близько місяця тому український солдат із позивним «Вал», на якого теж посилаються журналісти The Washington Post, стояв на варті на мосту на півдні Одеської області і цю роботу виконував упродовж 2 років з часу вторгнення Росії. 30 квітня він отримав повідомлення про те, що його переводять на бойове чергування. За 24 години його зарахували до 93-ї бригади і наказали вирушати на схід Донецької області. Він навіть не встиг зібрати свої речі. Частину мали відправити раніше, точніше пізніше його речей. Загалом, по ситуації із публікаціями журналістів, ми дуже часто бачимо повідомлення про те, що десь щось не готово, десь щось недоукомплектовано і так далі. Це насправді знають всі. Тобто у кожного із нас є друзі, родичі або знайомі, які зараз служать. І так само усі із нас знають, що далеко не всі повідомлення ЗМІ, вони можуть бути правдивими. От особливо це стосується іноземної преси, які посилаються на людей, яких теоретично може навіть не існувати. Відповідно, якщо у вас є друзі, родичі або знайомі, то у вас 100% дуже
скажімо так, невизначена думка про те, якою є ситуація у війську. Тому що так, у когось може бути не все дуже добре, але у когось може бути все просто прекрасно. Із забезпеченням, і з навчанням, і з підготовкою і так далі.